полі, полі, виросла ялина, там пречиста я Марія породила сина. Анна Костур – одна із учасниць другого новорічно-різдвяного марафону «Від Різдва до Водохреща», який організували працівники культурно-спортивного центру «Пласкирів». Цьогоріч марафон відбувається в онлайн-форматі. Його мета – зберегти традиції українського народу і об'єднати родини під час підготовки до свят. В цьому році наш різдвяний марафон «Колядок» отримав нову назву, так ми трошки розширили кордони його часові проведення, охопили від Різдва до Водохреща, ну і, звичайно, перейшли у формат онлайну, тому що зараз в умовах локдауну, які передбачаються, так в умовах карантинних обмежень, ми не можемо, на жаль, зібрати усі ті колективи, які в минулому році приїжджали до нас і виступали з колядками. Новорічно-різдвяний марафон триває вже тиждень. До нього за цей час долучилося більше десятка хмельничан. Усього вони мають виконати 7 завдань, зокрема, зробити фото ялинки, сфотографувати дідуха, заспівати колядку та інші. Можуть долучатися та викладати свої фото і відео як родини, так і окремі учасники. У нас одне із завдань – сфотографувати шопку, адже традиція ставити шопки, вона поступово відроджується, так і досить багато родин от саме на Різдво виставляють шопки в себе вдома. Ми плануємо, звичайно, ще показати майстер-клас, як робити дідух, щоб наші учасники могли не тільки там подивитися, як вони роблять, да, але ще споглядати, як це робить хтось інший. Щоб стати учасником онлайн-марафону, треба під відповідними постами на сторінці СКЦ «Пласкирів» у Фейсбук опублікувати фото, відео або ж надіслати їх в особисті повідомлення. Учасники можуть викладати свої фото та відео під оригінальними тематичними інформаційними постами, не забуваючи про тематичні хештеги. Так? Тобто, якщо ми викладаємо фото ялинки, да, то ми ставимо хештег «Ялинка», Пласкирів, різдвяно-новорічний марафон, для того, щоб ми потім, коли будемо підбивати підсумки, ми мали змогу переглянути усі ці відео, так, і відзначити саме найкраще, для того, щоб ніхто не загубився. Триватиме онлайн-марафон до 26 січня. Усі учасники отримають дипломи, а найактивніші – подарунки. Карина Нестер, Ірина Митюк. Новини міста.